перші в Смілі простір для неформального розвитку та якісного дозвілля підростаючого покоління створили при Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Це було дуже нагальною потребою для активних і креативних юних смілян. Ідея молодіжного простору з'явилася у команди з 3 осіб. І ми тоді взагалі не мали уявлення, що буде у нас простір, власне. Ми збиралися там на вулиці, в парках. Це було минулого року. І коли ми вже відчули потребу, що нам потрібно власне приміщення, ми почали шукати якісь варіанти. Нас дуже часто приймали в міському будинку культури, там ми проводили наші зустрічі з молоддю. І паралельно займалися пошуком приміщення. Наразі у нас є власний молодіжний простір, називається «Місці свої». Для того, щоб створити цей простір, ми з однодумцями, це Катя Хребтак і наш волонтер з корпусу Мира Білал Ямак, ми написали проєкт, отримали грантові кошти від корпусу Мира. І на ці кошти провели тут ремонт, придбали собі техніку, ноутбук, принтер, роутер, екран, кондиціонер. Ну, тобто ті засоби, які нам потрібні для того, щоб проводити з молоддю активності і неформальну освіту. Всі свої – це не лише простір для веселого і неформального спілкування молоді. Тут юнаки і дівчата формуються як лідери, як волонтери, як активні члени міської громади. В першу чергу це збільшення підприємницького духу молоді, збільшення колективної відповідальності серед молоді, а також це навчальні програми, такі як безпека в інтернеті і попередження булінгу в школах. Це насамперед. Також у нас були тренінги про відносини, це і інтернет-відносини, і відносини в сім'ї, відносини між собою. Команди утворюючих багато тренінгів і заходів. Взагалі мета цього простору – це створювати власні соціальні проекти, міні-проекти, які реалізує власне молодь, щоб вони відчули в собі потенціал, щоб вони вірили в власні сили. Ну, і ми надіємося, що це їх розвиватиме на подальшому. Спочатку це було там 10-12 осіб, але минулої осені ми провели набір, і на момент до карантину нас збиралось там 50-60 чоловік постійно. Зараз трошки нас спали наші плани, і зараз я збираю таку невеличку групу, щоб і не порушувати правила епідеміологічні. І я вам скажу, що чим менше людей, тим ефективніша робота. Молодіжний простір організувався на базі школи волонтерів, що вже тривалий час діяла при Центрі соцслужб. Спочатку, твердять організатори, було 10-15 активних підлітків. Згодом провели масштабну кампанію по навчальним закладам Сміли. В результаті молодіжна команда виросла до півсотні. Всім привіт! Мене звати Богдана, і я волонтер молодіжного простору «Всі свої». Знаєте, почалося досить несподівано та цікаво. Швидкий розвиток подій, нові знайомства, проекти, тренінги та їх реалізація. Я дуже вдячна нашим менторам, які нас надихають та стають приводом. Це творча та цікава Катя Хребтак, мама нашого проекту Євген Матвінко, і родзинка, і улюбленець Білал Ямак. Але, на жаль, він мусив поїхати з країни у зв'язку з карантином. Діяльність у нас дуже цікава та різноманітна. Щодо мене, у мене з'явилося дуже багато крутих ідей, які я можу реалізувати. Але не просто сама. У мене є підтримка, а це дуже важливо в нашому суспільстві і в нашій реальності. Тут дуже весело та цікаво. Школа волонтерів просто розфарбувала моє життя. Я не знаю, як би я проводила час, якби цього не було. Постійні зустрічі, тусовки, цікаві тренінги – це все тут є. І я дуже рада, що колись до нас прийшли в школу і розповіли про це. Я дуже добре пам'ятаю той день. І так, вони вміють вражати. І я дуже хочу, щоб ми навчились цього теж. У молодіжному просторі раді кожному, хто свої юнацькі роки прагне присвятити не лише навчанню або сидінню за комп'ютером. Тут можна стати корисним для міської громади і знайти таких самих креативних та активних однодумців. Всім привіт, я Марія Бойко. І сьогодні я хочу розповісти про проекти, які я вже встигла за цей рік реалізувати з нашим молодіжним простором. Перший проект був «Будинки для тварин». Ми їх розставляли по всьому місту, розробляли ми їх разом зі школами. А далі був проєкт «Буккросінг». Треба було розставити в декількох точках такі полички, в деяких точках міста такі полички. І ми купували книжки
розставляли їх, дуже цікаві книжки. «Легені міста» – це мій особистий проєкт, де дерева розсаджували по всьому місту. Він повинен був бути на початку весни, щоб посадити дерева, щоб вони встигли прижитися. Але із-за коронавірусу, із-за цієї всієї ситуації не вийшло. І за цього я тепер хочу приєднатися до проєкту «Мамина весна». Поставити лавочки, посадити квіти, дерева привести до ладу, облагородити територію, щоб вона була гарною і щоб люди могли там відпочивати. Учасники молодіжного простору і самі фонтанують суспільно-корисними ідеями і завжди готові долучитися до допомогти в реалізації вже діючих проєктів у місті. Всім привіт! Ми – волонтери Смілянського центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді, всі свої. Мене звати Настя, а це – Крістіна. Наш молодіжний центр існує вже майже рік, і за цей рік ми здобули безліч досягнень. Наприклад, зараз ми кожної суботи роздаємо кошенят та цуценят на бульварі Бобринського. Разом із учасниками клубу «Чотири лапи». Там ви можете підійти, погладити, погратися з цими пушистиками. І забрати собі ці маленькі комочки щастя додому. До Дня Святого Миколая ми з волонтерами пошили гномиків та положили туди безліч солодощів дітям воїнів АТО і роздавали їх на святі в ГДК. Ми плануємо допомагати не тільки тваринкам та дітям, і ще нещодавно ми вирішили допомагати літнім людям. Ми знаємо, що кожної неділі в ГДК проводяться дискотеки для бабусь, але вони досить бідно виглядають. Там немає гідної музики, обладнання. Наші волонтери хочуть допомогти літнім людям згадати свою молодість. Ми хочемо зробити дискотеку в стилі 90-х, 80-х, скачати їхню музику і зробити, додати креативу. Шити м'які іграшки, бути волонтерами у різних справах, займатися саморозвитком на різних тренінгах – їм це під силу. Але молоді люди, що відвідують простір всі свої, також і опановують ази будівельної справи. У своїх кабінетах, де збираються, і ламінатцями стелили, і меблі майстрували, і загалом допомагали робити ремонт разом зі своїми наставниками. Також упорядкували і зону для літнього проведення часу біля будівлі, де оселився молодіжний простір. На свіжому повітрі в затінку можна від спеки сховатися і інші форми роботи проводити. Та, на жаль, є проблеми, з якими самотужки впоратись не можуть. Ми перше плануємо, знову ж таки, якщо дозволить нам ситуація по карантину, це закритий міні-табор в палатках. Також тут за нашою будівлею є невеличка така зона відпочинку, ми її трохи прибрали і поки літо, поки жарко, ми хочемо там зробити собі лаунж-зону, зону для тренінгів і щоб не сидіти в приміщенні, хочемо робити це на свіжому повітрі. Так. Щодо проблем, перша чергова проблема саме в цьому приміщенні – це те, що тут немає зараз інтернету. Я вів певні домовленості з провайдерами і сама адекватна цифра, що мені називали, це 3 тисячі гривень – це за саме підключення до мережі. Зараз таких у нас коштів, на жаль, немає, але це той ресурс, який нам потрібен для роботи. Також у нас є кондиціонер, але немає коштів для його підключення. Ще б хотів би я сказати про одну проблему – це те, що зараз у нас в міській раді створена, і начебто діє комісія, координаційна рада з питань молодіжної політики. В цьому році вона зібралася аж один раз. Її рішення було відправлене на доопрацювання. Тобто, по суті, зараз місто не знає, де молодь, чим вона займається, чим вона дихає. І хотілося це трошки виправляти, тому що 100% молодь хоче десь поїхати в інший такий молодіжний центр, де набратися досвіду, познайомитися, скомунікувати іншими молодіжними центрами. А я був в таких молодіжних центрах, там є що подивитися, а можливості у нас такої немає. Багато івентів проводять такі молодіжні центри. Хочеться, щоб наша молодь не танцювала на кладовищах, що ми бачимо зараз в мережах, а розвивалася в тому чи іншому напрямку. Тож саме для того, щоб у Смілі була цілеспрямована молодь і діє молодіжний простір. Бо тут не можна бути байдужим, лінивим чи неактивним. Всі свої виховують і загартовують активну молоду еліту у Смілі.